сестри. Я не знаю, як вас, коли я приходжу, коли я стою перед церквою, моє серце стучить сильніше і швидше. Я не знаю, чи може це страх Божий, чи я переживаю, і дійсно так. Я переживаю, чи я щось неправильно скажу, чи я щось заберу від Біблії, чи докладу. Я так не хочу зробити, брати, сестри. Я хочу сказати істину, те, що я знаходжу в Біблії. Коли перші пілігріми приїхали сюди, в Америку, в 16-21 рік, то вони зробили такий день подяки. Але перед тим половина їхня група померла, бо дуже холодний був зима. Но вони знали то, бо вони вже перейшли. Ну і так, вони зробили день подяки, прославити ім'я Господа і дати йому подяку. Написано, що апостол Павло і сила, коли вони сиділи в тюрмі, вони мали там chains, вони там сиділи в тюрмі. Ти б подумав, що вони би там робили? Сиділи, да, я теж би так думав. Но що написано, браті і сестри? Вони раділи і співали. Хвали Богу. Я хочу прочитати одне місце зараз на початку. Я так собі дивився через Біблію тиждень назад, я хотів собі знайти, де я би мав проповідувати. Я так собі подумав, ми будемо говорити про подяку, то краще знайти десь псалмів. А то я ж собі там шукав віршики, то що я собі відмітив в Біблії. І на одному місці я знайшов. Давайте відкриємо псалом 118. І оцей вірш мені став на пам'ять. 24. Цей день, що його створив Господь, радімо та тішимося в нім. Я подумав, це говорить про радість, про подяку. То я вирішив прочитати перший вірш і так піти. Давайте включимо перший вірш з цього псалми. Написано, дякуйте Господу, добрий був він, навіки його милосердя. Коли пастори приходять і проповідують тут, то вони, коли розміщають на віршах, то вони завжди задають питання, і зразу є відповідь. Давайте так зробимо. Дякуйте Господу. Я собі написав. Чому? Чому дякувати Господу? І тут відповідь зараз йде. Добрий, бо він. А і що він добрий? Написано, бо навіки його милосердя. Давайте ще один раз прочитаємо. Дякуйте Господу. А чому йому дякувати, браті і сестри? Чому? Добрий був він. А як він добрий? Бо навіки його милосердя. Коли ми були в п'ятниці тут з молоді, ми мали тут Bonfire, і Еді Синіський, він говорив, він проповідував, він говорив про коли Бог створив світ. Коли він щось створив, він подивився, зробив екзаменейшн, і він сказав, що воно було добре. Коли він людину створив, коли він жінку створив, то він сказав, що воно було дуже, дуже добре. І тут знову підкреслює, добрий був він. З доброти не може вийти зло, а зло не може вийти доброти. Бог є наш добрий, то з нього виходить доброта. Все те, що його, то є доброта. А що не його, цей світ, то що воно сталося, не як воно було, то є не його. То не є доброта. Давайте повернемо до 21-го вірша, того самого псалма. Я буду хвалити тебе, бо звався до мене, і ставте спасіння мені. Давайте знову зробимо те, що ми до першого вірша зробили. Я буду хвалити тебе. Чому? Бо звався до мене. І що? І став ти спасіння мені. Слава Богу! Багато разів я приходив до переду, коли пастори кликали на покаяння. Я знаю, що багато ви мене бачили, я багато разів виходив. Не маю желання, бо я знаю, як я не вийду, а Господь прийде, де я стою.
Я боявся Бога. І один раз, коли я вийшов, церква молилася, і той брат, що проповідав, він молитву. І він прийшов до мене і почав молитися за мене, коли церква ще молилася. І деньку він став на коліна коло мене, і він говорить. Бог через нього говорив і сказав: «Сину, я тобі даю мир. Я даю тобі мир». І в той момент я відчув, як душа моя все легко просто стало. Я не міг бути сумний, я не міг бути так angry. Все було просто спокійно. Як цей вірш каже нам: «Бо звався до мене, я буду хвалити тебе, бо звався до мене і став ти спасіння мені». Кожен раз, коли я виходив, моя душа так виживала, revival, оживляв, знову був народжений так. Не тільки один раз, а багато разів. Бо я знаю, що кожен раз, коли я виходив, я ніс за собою тягар, той всю грязь, той груз, те, що мені не треба було. Коли я приходив до Ісуса, він казав: «Господь, я такий-такий». Я не раз так казав, багато разів, ну і так. Добрий, бо він, понад віки його милосердя. Слава йому, браті і сестри! Не тільки написано його милосердя, написано на віки. А які частки на віки? Ми помремо, так? Да? Да, світ прийде до закінчення, так. Да. Но не написано, що його милосердя до закінчення світу. Написано на віки. Слава йому, браті і сестри! І далі хочу піти до Ісаї. 53 глава. Буду читати з 4 до 6 вірша. Моя українська не так добре, то вибачайте. «Направив ж він немочі наш, узяв і наші болі поніс. А ми уже вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи». Я підкреслюю. А він був ранений за кого? Які гріхи? За наші гріхи. За наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились схожі на власну дорогу. На нього Господь поклав гріх усіх нас. Ми знаємо прекрасну історію, коли Ісус Христос прийшов на землю і віддав себе на жертву для нас. Я собі так взяв, так хрест стоїть, і мої руки там мають бути, і мої ноги там мають висіти. Но він забрав мої руки, забрав мої ноги, і своє тіло там поставив. Я не знаю, як ви бачите, но це велике поступка любові, любві. Я знаю, по цьому віршку, про ту історію, коли Ісус Христос прийшов, я знаю тепер, що Ісус любить нас. Коли я чув, що брати, менше, чим я, проповіли, то я радів. Але теж собі казав, який бідний я, що я тільки то пізнав, те, що вони вже знають. Так, я знав, але я істину не вірив. Аж тепер я увірував, а в них Бог вже поселив свою любов. Він вже живе в їхніх серцях. Який бідний я був, але тепер я знаю мого Бога, мого Спасителя. Слава йому, браті і сестри! Давайте ще далі трошки підемо. На пам'ять нагадує Матфія. Давайте відкриємо до Матфія. 10 глава. Я хочу 30 вірш прочитати. І нещо. «А вам і волосся все на голові пораховано. Отож, не лякайтесь, повертніші ви за багато хоробців». Що це нам каже, браті і сестри? Ми маємо цінність в Божих очах, в Божих руках.
Ми не просто є такі маленькі, і Бог такий великий. Так є. Но Бог каже, що ми маємо цінність. Бог цінує тим, що Він нас створив. Бо як написано в Біблії? Він створив нас, щоб ми виглядали так, як Він. Може не по лицю, а може по духу. Може по характеристику, так як Ісус. Ми маємо старатися зламати наші з Його помічю, що ми були так, як Він. Він показує, що ми маємо цінність Його очах. Давайте далі підемо до євреїв, до Єремії. Відкриємо. 29 глава, я прочитаю один вірш. 11. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не зло, щоб дати вам будучність та надію. Я раніше говорив, що ми маємо цінність. А як Бог нам доказав, що ми маємо цінність? Пише тут, думки спокою і не на зло. Щоб дати вам що? Що Він хоче вам дати? Будучність. І що? Надію. А що таке надія взагалі? Що таке надія? Я розумію, що будучність є. Це впереді буде. Що таке надія? Давайте відкриємо до євреїв. Буду читати 6-го вірша. 6-го глави, вибачаюсь. І 18-й вірш. Щоб в двох тих незмінних речах, щоб в них не можна сказати неправду Богові, мало потіху, міцні ми. Хто прибіг, прийняти надію, що лежить перед нами. Далі йдемо до 11-го вірша. 11-го глави, перший вірш. А віра – то підстава сподіваного, то доказ небаченого. А що надія? То підстава сподіваного. Так як я мав вже одну тему, коли я говорив про надію, де ми надію шукаємо. Я хочу сказати, без віри надію не буде мати. А без надію віру не буде мати. Амінь? Слава Богу! Як ми маємо віру, то надія має бути. А як ми надіємося на Бога, то ми маємо віру мати. Слава Йому! Це Його істина. Я говорив про цінність. Я хочу підкреслити двох людей на цьому світі, те, що я хочу проговорити, що ми маємо цінити. Кого ми маємо цінити? Да, Ісуса Христа, але я хочу, братів і сестри, вже багато говорили про Ісуса. Я хочу в інші сторони піти. Один брат говорив про маму і тату. Маму і тату. Один ранок, десь пару днів чи тиждень назад, я вийшов наверх, в ранішньому, коли я тільки встав, тато вже сидів за столом, і там пісня одна йшла на радіо, і вона такі слова йшла. За мою життя надала свою. А перед тим вона пісня загально йде про маму. І так як я поняв, то вона готова віддати життя для мене. Я трошки вам відкриюся. Коли я був менший, я мав один сон. І не один раз мав сон, багато разів. Я і мама були на кораблі. Я не знаю, куди він був направлений, але починав потягнутися. І потім він трошки скіпуває, і ми вже в воді. Я ще був менший, я не розумів. Але мама мене відпхала, і вона тонуть. Коли я почув ці слова, за мою життя дала свою, той сон мені нагадався. Коли я був менший, я тільки мав той сон, а коли вже підріс, той сон я вже не мав. А ці слова мені нагадали. Я прошу, чому?
Тому що Бог хоче, щоб ми цінили маму. Вона нам дала життя. Я знаю сам, з експірієнсу, що я не завжди слухаю маму. Не завжди поважаю, що вона мені робить. Тому я приходжу на покаяння, бо я знаю, я неправильний. Я знаю, мого тут небагато, але і так. Слухайте батьків і матір. Вони не завжди були на цій землі. Може, ви навіть скорше підете, ніж вони. Але я не хочу сказати то гірке слово. Я хочу сказати, що ви слухали маму. Бо мама вас любить. Мама створена, щоб вас любити. А тато, я хочу прочитати з Луки. 15 глава, 20-го вірша. Про блудного сина. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгладів його і переповнився жалом. І побіг він і кинувся на шию йому і почав цілувати його. І узвався до нього той син. Прогрішився я, отче, проти неба, то супроти тебе. І недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабом своїм сказав: принесіть негайно одежу найкращу, його зодягніть, і персня подайте на руки йому, а сандали на ноги. Приведіть стеля, відходи вами, та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий, і вже був пропав, і знайшовся. І почали веселитися вони. Слава Богу. Я казав, що мама створена любити, що батько створений. Чому? Направити і поставити на правильну дорогу. Бо тато може наказати, а щоб ти поняв, а мама там є, щоб тебе полюбити і показати, що батько тебе теж любить. І тебе направляє на правильний путь, щоб ти служив Богові. Батько направляє, а мама любить. Батько направляє, а мама розуміє твої болі, а тато теж. Татові сам деколи чаще відкритися. Бо ми дивимося на тато, як строгий має бути. Ну і так, його любов теж велика. Наше батько, вічний батько, його любов є така велика, що ми не можемо поставити номер, чи руки так зробити. Но його любов набагато більша. І коли ми відчуваємо ту любов, то нічого більше на світі, нічого краще на світі, чим то. Вважайте і цініть ваші батьків, матері, бо вони вас люблять і хочуть направити на правильний путь. Один муж, він бізнесмен. Я не знаю, як перевести по-українськи, то я скажу по-англійськи, а потім ми роздумаємо, як воно має бути. Бізнесмен says, I shovel out the money, and God shovels it back, but God has a bigger shovel. Типа він каже, я гроші видаю, а Бог вертає, а його лопата більша. То він нам, Бог дає більше назад, чим ти віддаєш. Слава йому! Амінь! Навіть коли ми віддамо, отак, так маленько, то Бог нам більше нам віддасть. Ми, може, на постійні наші дні просто скажемо комусь про Ісусу, просто одне слово скажемо, Ісус тебе любить. Ми не знаємо, що станеться з того людини, але Бог покаже нам його велику любов. Чому? Бо навіки його милосердя. Слави Богу! Що я перше прочитав? Дякуйте Богу, бо добре, бо він. І навіки його милосердя. Слава йому! Слава йому! Я ще одне місце хочу прочитати і вже буду приходити до закінчення. Хай відкриємо Римлян.
8 глава, буду читати 38 вірш, 39. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вищина, ні глибина, ані інше, яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господи наш. Простіться одно українське, але я думаю, що ми всі поняли, що я прочитав. Нічого є на цьому світі, що може нас відділити від любові Ісусі Христі. Чи ми то віримо? Амінь. Віримо, так? Да? Амінь. Ми на цьому місці, по Його милості, по Його добриці. Він хоче нас показати, Він хоче нам показати, що Він нас любить. Він завжди буде любити. А чи ми Його будемо любити? Це наш вибір. Тому Бог дає нам той вибір, чи ми будемо тут, чи ми будемо в світі. Він краще нам дає. Ну і так, ми деколи закриваємо очі, йдемо, і не бачимо, куди йдемо. А коли відкриваються очі, ми кажемо, Боже, де ми? Скільки ми впали? А Його любов і так там є. Я дякую Богу за кожен день, тому що Він мені дав жити, бо до цього часу я міг поняти, що Божа любов ніколи не є коротка, навсіда достигає. Не важливо, скільки, як далеко ти підеш, Бог тебе знайде. На якийсь гарлей ти підеш, якусь тану ти зариєш собі. Він і так тебе знайде, браті сестри. Ти не можеш сховатися від Бога. Слава Йому! Слава. І дайте, що далі, як Бог нам дав зрозуміння, що ми не ховалися від Нього, а що ми йшли в Його світі, щоб Він нас освітив. Слава Йому! Амінь! Thank you.